куда, у кого рода честь, они поубегали. А у меня муж один, и я одна. У меня двое детей было, двое детей у меня умерли. Нет у меня никого. Мне помочь вообще некому. Он без ног. Я не знаю, что я буду вообще одна, что я буду делать. И кто мне поможет? Вот это вот, кто мне это все поможет сделать? Не знаю. Не знаю, с чего начинать и что делать. Дорога, яка веде до міста Балакліє Харківської області, зараз повністю усипана осколками та нерозірваними снарядами. Саме тут в ніч на 23 березня сталася масштабна пожежа на найбільшому в Україні складі з боєприпасами. Було евакуйовано майже 20 тисяч людей. І сьогодні, на наступний день, попри те, що на військовому складі все ще лунають поодинокі вибухи, частина людей повертається до своїх домівок і намагається зрозуміти, як з цим жити далі. Мы бежали на площадь пешком, чтобы было сил, так сказать. Ага. Без носков, без обувачки, босиком, в сорочках, кто в чем бежал. И я живу вот как раз здесь, недалеко, напротив базы как раз. Открыла окно, там уже палает, и текать. Медики, психологи спілкуються з вами? Кто? Некого. Идем сейчас до свекрови, вот ее ага. Здесь недалеко хата. Вот. Сказали, что там вообще ни крыши нету, ни окон, ни дверей, в общем, не знаю. На зруйнованій автозаправці лежать уламки від кількометрової ракети. Трохи далі – боєголовка, яка дивом не потрапила в цистерну з бензином. Такі ракети ми зустрічаємо тут майже кожні 100 метрів. Цей будинок знаходиться за кілька кілометрів від військової бази. Ракета впала на подвір'я, від цього згорів також автомобіль. Поряд знаходиться загальноосвітня школа номер 6. Тут в будівлі вибиті всі шибки. Навчальні класи та коридори пошкоджені вибуховою хвилею та осколками снарядів. На спортивному майданчику лежить ще одна ракета. У дачному секторі ситуація гірша. Садиби тут фактично всіяні нерозірваними снарядами. Місцеві жителі вже до них звикли. У Балаклії зараз немає води та світла, тому їжу готують на багатті. Коли це все убирати? Хто убере мені це все? Це сумасшедший дом. Це я ще немножко хоч пиль повитирала, я не знаю. Я не знаю, с чего начинать. Это ужас какой-то. Как мы бежали от этих снарядов, по огороду кругом снаряды. Да я не знаю. Там... Воды нема, света нема, газу нема. Хоть что хочешь, то и делай.